Ура-ра, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Дар'ю Квіткову та Михайла Заливако. Нові подробиці роману, або точніше, відео з місця події. Джері Хейл, Благословенна земля, Дантес, Кити, Білик в США та хабарі в розмірі $300. Мучте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, який на сьогоднішній день є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Також надсилайте інформацію будь-яку, кому що відомо про ту чи іншу зірку, в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також в описі під цим відео та в закріплених коментарях, окрім посилань на мої соціальні мережі, ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту. На цих вихідних Надія Дорофеєва виступала у Львові зі своїм концертом. Давайте переглянемо шматочок. Чи помітили ви на цьому концерті когось відомого? Давайте ще разок і дуже уважно. Саме так, на заході були присутні Дар'я Квіткова та Михайло Заливако. Ми з вами перші розповідали про цю парочку. Багато хто не повірив, сказали, вони просто живуть в одному комплексі, чому ти відразу приписуєш роман? Коли люди просто живуть в одному комплексі, вони не будуть виїздити до іншого міста на концерт Дорофеєвої. Це ж очевидно і зрозуміло. Тому наші кошенята знають абсолютно усе. Я вам дуже вдячний. І коли ви сумніваєтесь, що якась інформація може здаватися несуттєвою, не думайте про це, не вагайтесь, а присилайте. Надсилайте усе, що ви знаходите. Фото, відео, контент. Фіксуйте ті чи інші плітки. Тому що це нам допомагає сформувати загальний пазл. І ось, коли ми з вами говорили про Квіткову та Заливаку, усі крутили ось тут і казали, ні, це неможливо. Ось вам і відео підтвердження. Подивимо, що на це скаже Дар'я Квіткова, яка звикла завжди абсолютно усе відштовхувати, казати ні, це неправда, це брудні плітки. Ну, давайте так. Об'єктивно, для Заливако це остання можливість нагадати про себе аудиторії і, можливо, вичепити, бодай, якусь дозу популярності. А що з цього отримує Квіткова, тут уже запитання. Я розумію, що є такий вислів «любов зла, полюбиш і козла», але Заливако не має тих можливостей, які буде очікувати від нього Квіткова. Ну, можливо, ми не знаємо і не стверджуємо, можливо, Заливако неймовірний коханець у ліжку. І саме тому Дар'я на це повелася, тому що й дуже хотілося отримати гострих емоцій. Знову ж таки, не знаємо, свічку не тримали. Кому що відомо більше про цю пару, надсилайте інформацію. Ми обов'язково доберемося до усіх деталей. А поки що спільні вечори та поїздки Квіткова-Заливако на захід України. Як вам взагалі така пара? Прокоментуйте, будь ласка. І хто квіткує... Хто пасує Квіткові, на вашу думку, із медійних чоловіків? Не знаю, чи звернули ви увагу, але кліп Джері Хейл на композицію «Благословенна земля», який співачка презентувала до Дня Державності, був заблокований через скаргу правовласника. Подала цю скаргу, як не дивно, Анабелла Моріна, організаторка івенту на озері Йорданському у Києві, де Джері Хейл
«Просто небо» презентувала пісню 28 червня. А ми з вами дуже довго, точніше я, спостерігав, чи будуть якісь офіційні коментарі. І ось Джері Хейл вперше нарешті прокоментувала ситуацію, і нічого конкретного ми не почули. Відео «Благословенна земля» ми намагаємося відкрити, боремося щодня, неясно чому. Я не зовсім розумію, в чому суть скарги, чому це відео було заблоковано, на основі чого, як взагалі рандомна пані має якісь права чи відношення до інтелектуальної власності Джері Хейл, тому що композиція і кліп, знятий на цей сингл, належить, як я розумію, Джері Хейл. Можливо, ми не знаємо якихось подробиць та деталей. Кому що відомо, знову ж таки, надсилайте. Я спробую зв'язатися з представниками співачки, щоб зрозуміти більш детально цю історію. Тим не менш, ми бачимо, що Джері Хейл переслідували невдачі від самого початку, з моменту релізу цієї композиції. Спочатку накинулись кремлівські боти і ледве не заблокували взагалі YouTube-канал Джері Хейл. А потім видаляється відео рандомною жіночкою, яка взагалі не має ніякого відношення взагалі до музичного відео Джері. А Джері мені подобається наразі тим, що вона не зупиняється, вона продовжує себе шукати. Я вам казав неодноразово, що в мене досить незрозуміле ставлення до Джері через те, що вона нині не знайшла своєї ніші. Але я звернув увагу, що Джері дуже активно починає релізитись польською мовою, польсько-українські пісні, двомовні композиції, колабитися з польськими артистами. І це, в принципі, розумний хід, тому що польський ринок, він взагалі майже пустий. Там немає суперартистів, там немає суперякості. І те, що бачать поляки від українців, вони дивуються. Виявляється, можна робити такої якості відео та пісні за досить невеликі гроші. Тому що в них асоціація, якщо знімати щось, то це повинно бути мега-мега дорого, мега-помпезно, а не завжди. Не завжди великий бюджет допоможе вам створити суперякісну роботу. Ви ж це розумієте прекрасно. Джері Хейл в пошуку, при цьому вона прощупує фундамент саме на Польщу. І мені здається, це правильний хід. Тож будемо спостерігати, як розвивається співачка і чи зможуть вони повернути право на відновлення кліпу на композицію «Благословенна земля». А зараз давайте поговоримо про кити Дантеса. Подивимось маленький шматочок відео, не буду вставляти повністю, тому що копірайт. Будь ласка, не забувайте про цей момент. Головою вниз. Ви просили коментувати, ну що ж, давайте розбирати. Значить, в один день Надя Дорофеєва і Макс Барських презентують в один день з Дантесом свій музичний кліп на композицію «Ритми», а Володимир Дантес показує публіці китів. Що я можу сказати? Прем'єру Наді ми вже обговорили на днях, і мене це не дуже вразило. Тобто в мене не було ефекту вау. Буду чесним, стосовно Дантеса, поки що пісню я не скачав. Я не знайшов якогось тригерного моменту, який би мене зачепив, і я захотів скачати композицію. Але це якісна поп-музика, і якщо порівнювати китів з ритмами, однозначно кити виграють, тому що є глибинність, є сенси. Мені дуже сподобалась естетика відеоряду, тому що Володимир нині робить просто, недорого, але зі смаком. Це не виглядає як булшіт. У Наді бюджет з Максом був в рази більше, ніж у Дантеса, і все одно не дотягують, тому що якось було все дуже поверхнево і усе назовні. Тож я прислухаю ще повністю альбом Дантеса, можливо, зміниться моє відношення і взагалі сприйняття музики Дантеса на сьогоднішній день. Я до цього казав, що я його поважаю. Він знайшов себе. Він подорослішав. Його музика теж подорослішала, і Даша Кацуріна йому пасує. Даша Кацуріна йому до обличчя, тому що з нею він почав набагато більше і краще розкриватися як артист, ніж будучи у шлюбі з Надією Дорофеєвою. Мені здається, що Надія в цьому сенсі пасивний аб'юзер.
знову ж таки, на рівні артистизму. Я не про якісь особисті відносини, я не знаю, що у них відбувалося в сім'ї. А з точки зору артистизму, тобто вона є головною зіркою, а Дантес купався в промінях слави дружини. А зараз усе змінюється. І Володимир Дантес по своєму музичному розвитку на щабель вище, ніж його колишня дружина. Тим не менше, я би хотів почути ваші думки, цікаво почитати ваше сприйняття, чия музика наразі вам ближче і чиї композиції ви скачуєте у свої плейлісти. Ну і якщо вибирати між Дорофеєвою і Дантесом, на чий концерт ви би пішли? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ось вона з'явилася нарешті, Ірина Білик, яка довгий час була просто відсутня в інформаційному просторі, зараз активно гастролює, мабуть, це пов'язано з тим, що закінчилися кошти і потрібно якось годувати свою сім'ю. Гастролює де тільки можна, навіть доїжджає до Сполучених Штатів Америки. Вітаю вас, друзі! Хочу запросити вас на благодійний вечір 26 серпня на Беверлі-Хіллз. Будемо збирати кошти, благодійний фонд Ukrainian Support, будемо святкувати День Незалежності. Я хотів би поговорити трішки про інше. Чому саме зараз для Ірини Білик так важливо показувати публічно свої відносини з Дмитром Коляденко? Відбувається, тому що це не зовсім стандартні відносини, це не зовсім органічна історія. Адже у кожного свої певні вподобання і так, можливо, вони як друзі не розли вода і їх дуже багато чого пов'язує. У них багато спільне минуле. Але з іншого боку, ну, не може бути там відносин з певних причин. Тому, кому що відомо про життя Іри Білик зараз, надсилайте в директ мого інстаграму. Нагадую ще раз, ви залишитесь анонімними, а ми будемо дуже вдячні вам, тому що хотілося би зрозуміти, що приховує наразі Іра Білик. І я поцікавився у своїх друзів, які мешкають в США чи ходять на наших артистів. І знаєте, чому я був здивований? Мені сказали, ти навіть не уявляєш, настільки багато глядачів та глядачок, які з задоволенням ходять на український вінтаж. Вінтаж в плані того, що давні артисти, які багато років на сцені, і значить у глядачів ностальгія, саме тому попит на Іру Білик and Company з 90-х дуже-дуже великий запит. Ну, це чудово, можливо, це дасть друге дихання Ірині, тому що раніше вона писала абсолютні хіти. Мені здається, кар'єру Іри понесло трішки не туди, коли вона почала виконувати композиції російською мовою. Так, там були, безумовно, суперхіти, але з іншого боку, мені особисто Іра подобалась набагато більше, коли виконувала і писала сама свої композиції українською мовою. А зараз вона ніби повернулася до старого звучання, мені дуже зайшла композиція «Кордони». Але що вона буде робити далі, чи зможе вона взагалі запропонувати глядачам нову музику, будемо уважно за цим спостерігати. Яке у вас відношення до Ірини Білик і як вам гастролі українських артистів до Сполучених Штатів Америки? Українські митники вимагали від британця $300, щоб той завіз пікап для ЗСУ. Після чого він розвернувся і принципово поїхав назад. Про це повідомила у своєму фейсбуці Вікторія Кіоса. Ви знаєте, інколи в мене складається враження, я не знаю, як ви зараз на це зреагуєте, тому, будь ласка, не сваріть дуже сильно, але за що борються хлопці і дівчата на передовій? Коли ось такі негідники, ось такі люди, які знаходяться на кордоні, розуміючи, що зараз везеться в
вкрай необхідна допомога, яка може врятувати життя військових, творять такі дії. Ось ця людина, ось ця група людей, я не знаю, хто там був присутній, хто вимагав 300 доларів хабаря, повинні не просто понести відповідальність, ми повинні знати їх імена, і вони повинні, як же ж більш делікатно сказати, давайте так, що потрібно робити з такими людьми? В правовому полі. Хочу почути ваші ідеї, ваші думки, бо в мене межа адекватності закінчилася. Я не розумію логіку людей, які збагачуються саме на крові, тому що кожного дня на передовій гинуть наші хлопці і дівчата, саме українці та українки. І при цьому ти, паскудо, стоїш там в комфортних умовах тільки завдяки тому, що ЗСУ боронять нині Україну, ти вимагаєш гроші від тих, хто безкоштовно привозить і хоче щиро допомогти Україні. А що потім ці британці, інші британці, які хотіли б допомогти, будуть думати про Україну? Вони просто не поїдуть, вони просто не будуть нам допомагати, вони не будуть нам нічого вести, тому що вже залишився після смак та репутація. Просто бридко. Я дуже хочу, щоб такі люди несли відповідальність, тому що це неприпустимо у військовий час. Я стомився читати такі новини, але ігнорувати їх не можу і буду озвучувати, тому що ми не можемо залишатися байдужими до того, що відбувається в Україні. Тому що війна не десь там, війна тут і зараз, і з кожним з нас. І те, що я сижу зараз в кадрі і розповідаю вам чергову порцію пліток, це тільки завдяки тому, що наші захисники кожного дня ризикують своїм життям і роблять усе задля того, щоб ворог не проник далі в нашу країну. Хочу подякувати кожного захисника та захисницю. Ви неймовірні. І тільки завдяки вам можливе майбутнє України. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.